Автомобілі для потреб військових закуповують волонтери з Кропивницького. Дмитро Завражний разом з товаришами знаходять автівки у Європі, купують їх, розмитнюють, привозять в Україну, ремонтують та відправляють на фронт. Днями доставлять військовим черговий мінівен. Для прикладу, Toyota Previa 2001 року виробництва, дизель, механіка, мінівен, все як потрібно і просять наші військові, як проходить обслуговування, ремонт. Вона нам дісталася в Литовській Республіці. Спочатку повномасштабного вторгнення волонтери придбали вже понад 20 автомобілів на суму понад 50 тисяч євро. Ще більше 10 тисяч витратили на паливо, переїзди та запчастини. Команда купує транспорт за запитами військових. Найважче це, звісно, і подивитися дистанційно, і протестувати. Тому що навіть якщо ми маємо якісь контакти за кордоном, то не завжди це люди, котрі розбираються в автомобільній техніці. Наразі волонтери отримали запит на військову вантажівку. Подібну техніку волонтери ще не купували. Втім, авто багатофункціональне, тож неабияк полегшить виконання бойових завдань. Наші друзі з Чехії допомогли нам знайти автомобіль Tatra 815 8x8. Це дуже серйозна військова автівка, котра донедавна стояла на балансі сил НАТО в Європі, і через екологічні норми просто була списана. Тобто автівка з пробігом 40 тисяч кілометрів в ідеальному стані. Тягач коштує 20 тисяч євро. З необхідної суми волонтери зібрали близько 3 тисяч, тож просять небайдужих долучитися до збору коштів. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.